Працює важка техніка, прокладають комунікації. Кипить робота на площі Шандора Петефі в Ужгороді. Капітальний ремонт довжиною у 5 років на завершальному етапі. Незручності дошкуляють як ужгородцям, так і гостям міста. Проте тішиться, що завершення епопеї вже незворотнє. Ой, нарешті. No comments, коротко. Це вже затяглося, люди вже не вірять в те, що щось можна змінити. Надіюся, що голова все-таки до кінця доведе цю роботу. Ми дуже надіємося і хочемо, щоб наше місце було привабливе для туристів. Ну, я думаю, що всім незручно. І водіям авто, і людям, які користуються автобусом. Ну, я думаю, що це проблема для нас. Ми з Харкова. У нас центральну вулицю ремонтують уже 10 років. І отак вона і стоїть. А так воно потихеньку, а тоді становиться так гарно, так красиво. Ну треба ж його колись зробити. Ну що потихеньку, оце тільки погано. Тут головне, щоб зробили лежачого того поліцейського. От, тому що інколи, коли зібрат та бувають ці машини, да, вони стають на землю. Безперечно, що добре. От, а то довго затягнули щось. А чого затягнули, не знаю. Грошей не було. Уникнути незручностей через масштабні роботи на площі не вдалося. Перепони як для пішоходів, водіїв, так і для громадського транспорту. Зупинку біля колишнього будинку побуту залишили, але через парковку автівок з порушенням – затори. Водії автобусів – заручники ситуації. Згідно правил дорожнього руху передбачить, яким чином мається розміщити зупинку стоянку транспортних засобів. Загальне правило, що зупинка стоянки має бути таким чином транспортних засобів, що вони мають стати спеціально даних місцях. Якщо місць таких немає, то максимально ближче до краю колонічної дорозі. Якщо це транспорт власне розміщено в зоні пішохідного руху, то в такому випадку не виключено передню частину транспортного засобу. Зупинка і стоянка також забороняється. Затримка в роботах капремонту Петефі виникла через виявлення додаткових необлікованих мереж, що потребувало коригування кошторису, та через заміну підрядника, що не виконав зобов'язань, пояснили у міському господарстві. Наразі перепон до реалізації проєкту немає. Проводяться роботи по влаштуванню інженерних мереж на останній ділянці, значить, проводяться роботи по підготовці, по влаштуванню коритного профілю для монтажу бетону і в подальшому монтажу бруківки кам'яної. В принципі, по коштам на даний момент там забезпечено в повному обсязі.